Вулицю Київську ремонтують у двох напрямках одночасно. За кошти міського бюджету, а це більше 15 мільйонів гривень, триває капітальне будівництво відрізку від Ждановича до міської ради. За кошти державної субвенції – від Андріївської до Ярмаркової. З понеділка ми тільки розпочали ту частину від Андріївського ринку і до Ярмаркової. Сьогодні вже вчора був прокладений вирівнюючий шар, а сьогодні вже кладеться основний. І сьогодні ми завершимо ту частину дороги і буде вона в ідеальному стані. Продовжується робота і по вулиці Київській від нашої лікарні і до Земської, тобто до міської ради. На сьогодні також всі підготовчі роботи виконані, де потрібно замінені бордюри. Зараз складеться вирівнюючий шар асфальту, а вже завтра, я так думаю, що якщо все буде добре, то розпочнемо основний шар класти асфальту. На обох ділянках роботи тривають у форматі капітального ремонту, про що красномовно свідчить потужна дорожня техніка. Серед спільних рис – технологія укладання асфальту, де спочатку зрізають верхній шар, а потім кладуть новий товщиною у 5 сантиметрів. А от серед розбіжностей – відповідальність за дотриманням технічних вимог та обранням підрядної фірми. На відрізку від Андріївської до Ярмаркової цю роль виконує обласне управління капітального будівництва. Решту ремонту Київської контролюють у міській раді. На Київську вулицю відбувся тендер і от від вулиці Ждановича, тобто від лікарні і до міської ради виділено і виконуються роботи за трошки більше 15 мільйонів 300 тисяч гривень. Та частина вулиці від Андріївського ринку і до Ярмаркової, відповідно до розпорядження голови ОДА, нашому місту виділено 9 мільйонів 100 тисяч гривень. Зазначені 9 мільйонів державної субвенції розподілили між двома вулицями – це Київська та Вокзальна. Ремонтувати останню розпочнуть із дня на день. Буквально завтрашнього дня ми розпочинаємо роботи по вулиці Вокзальні. Будуть підніматися старі бордюри, будуть встановлювати нові бордюри і знову буде кластися новий асфальт. 6 мільйонів 100 тисяч гривень – це вулиця Вокзальна, а та частина Київської – 3 мільйони. Відбулись тендерні процедури і трошки більше 2 мільйонів, по-моєму, 2 мільйони 400 тисяч за ці кошти будуємо ту частину вулиці Київської. Загалом цьогоріч на відновлення вулично-шляхової мережі міським бюджетом передбачено близько 36 мільйонів гривень, 4 із яких спрямували на ліквідацію аварійної ямковості, ще 3 – на ремонт прибудинкових територій та більше 29 – на капітальне будівництво доріг.